Як зрозуміти, атом стабільний чи нестабільний? У цьому відео ми дізнаємося про радіоактивний розпад. Атом складається з субатомних частинок, які називаються протонами, нейтронами і електронами. Розберемось. Позитивно заряджені протони, не маючи жодного заряду нейтрони, і негативно заряджені електрони, які обертаються навколо ядра. Сильна ядерна сила утримує протони і нейтрони разом, і саме це визначає, чи є ядро стабільним. У стабільних ядрах достатньо сил і енергії, щоб утримувати ядро цілим. Більшість ядер, утворених під час Великого вибуху майже 14 мільярдів років тому, все ще існують, але не всі ядра є стабільними. Нестабільні ядра мають або занадто багато протонів, або занадто багато нейтронів, що порушує сильні ядерні сили. Нестабільні ядра намагаються урівноважити себе, виділяючи надлишок протонів або нейтронів. Це називається радіоактивним розпадом. Нестабільні ядра радіоактивні і випромінюють різні частинки. Існує три типи розпаду – альфа-розпад, бета-розпад мінус або бета-розпад плюс. Гамма-розпад ми чіпати не будемо. Для цього потрібно окреме відео, так як це не частинка, а електромагнітна хвиля. Давайте детально розглянемо ці три типи розпаду. Альфа-розпад – це втрата альфа-частинки. Альфа-частинка утворюється з двох нейтронів і двох протонів. Ці частинки мають масу 4 і заряд плюс 2. Коли атом втрачає альфа-частинку, масове число зменшується на 4, а атомний номер зменшується на 2. Утворюється новий елемент, який знаходиться на 2 місця нижче в періодичній таблиці. Коли ізотоп має занадто багато нейтронів, він розпадається шляхом бета-розпаду. Нейтрон перетворюється на протон і електрон. Протон утримується в атомі, поки не втрачає електрон. Втрачений електрон має високу енергію і називається бета-частинкою. Через втрату електрона нейтрон перетворюється на протон. Масове число атома залишається незмінним, але атомний номер збільшується на одиницю, утворюється новий елемент, який займає на одне місце вище в періодичній таблиці. Коли ізотоп має забагато протонів, він розпадається на бета-розпад плюс. Протон перетворюється на нейтрон, а позитивна бета-частинка називається позитроном. Позитрони мають таку ж саму масу, що і електрон. Але протилежний заряд. Оскільки втрачається протон, ми отримуємо нейтрон. Це означає, що масове число залишається незмінним, а атомний номер зменшується на одиницю. Отже, як ми дізнаємося, стабільний чи нестабільний атом? Ми можемо визначити ймовірність розпаду і його тип, подивившись на його положення на протонно-нейтронному графіку. Цей графік показує число протонів на осі X і кількість нейтронів на осі Y. Це лінія стабільності. Якщо радіоізотоп знаходиться зліва або справа від цієї лінії, він нестабільний і, ймовірно, розпадеться. Радіоізотоп, який знаходиться ліворуч лінії стабільності, має занадто багато нейтронів і, ймовірно, зазнає бета-розпаду, тому виділяє електрон. Радіоізотоп, який знаходиться праворуч від лінії стабільності, має забагато протонів і, ймовірно, зазнає бета-розпаду, тому виділяє позитрон. Якщо частинки мають велику кількість протонів, як правило перевищує 82, вони, ймовірно, зазнають альфа-розпаду. У цьому відео ми дізнались, що нестабільні ядра мають або забагато протонів, або забагато нейтронів, що порушує сильну ядерну силу, яка утримує атом разом. Нестабільні ядра намагаються збалансувати себе, випускаючи надлишок протонів чи нейтронів через альфа, бета-мінус або бета-плюс розпад.